Доброго дня, 15 листопада, і так як ми говорили, сьогодні буде контрольне зважування. Значить, нашим курям п'ятий день. П'ятий день. Сидять вони на стандарт агро. Вже кількість 1000 курей, значить, з'їли вони у нас три мішка, 75 кілограм корму стандарт агро, буде контрольне зважування. Температура 35, лампи повиключали, тому що трошки сьогодні угольком трошки протопили. Так протопили угольком, що з лампи повиключались. Контрольне зважування. Опс. Сто двадцять п'ять грам. Бройлеру 5 днів. Брали бройлер маленький. 35 грам був. Стандарт агро у нас комбікорм. 5 днів. Вага бройлера 125 грам, в середньому 120-125, ну, тут що у нас, тут сотка, о, попався, тут, тут, 125, в общем, 105-125 середня, ну це ранок, я думаю, на вечір вони будуть більші. Це з тої загороди взяв. Та загорода взагалі 135. Тобто, скажімо так, 120 грам, 5 днів. Стандарт агро працює. О. Так що, такі от діла у нас. Ну що ж, всім спасіба. Будемо бажати ще через 5 днів. Всім гарного дня, будьте здорові.